Перша партія волейбольного матчу команд «Галичан» «Катневу» «Волинь університет» завершилась з рахунком 25-20. Друга партія також на користь господарів майданчика 25-15. У третій партії команда з Волині скоротила відставання з 24-16 до 24-21, забивши поспіль 5 м'ячів. Наступну подачу завершити на свою користь команді гостей не вдалося. 25-21 – рахунок третьої партії, в якій перемогли волейболістки Тернопільського вишу. Тренер волинської команди Богуслав Галицький підсумок двох ігрових днів туру коментує так. Не пішла гра, слабо зіграли всі. В атаці, на блоці, в защиті, повністю все. Багато помилок пасуючий гравець робив. Не включив, якщо у вас зв'язка, не включили основних нападаючих, наша не включила основних нападаючих. І вийшло, що в нас награли в атаці второстепенні нападаючі, основні не грали. Тактично дуже слабо зіграли. Тренер команди «Галичан» «Катневу» Віктор Туркула каже, його команда повністю виконала настанови на цей тур. Завдання було 3-0, ми з ним впоралися. 20 днів у нас була пауза, ігрова пауза, в тренувальному процесі ні. Чуть-чуть були такі нервові ситуації, що от ігровий тонус чуть втратили. А так, в основному, все виконали, молодці всі. Прекрасно. Готуємося далі на Вінниці. Ще з нас на наступному тижні тур Вінниці. Тож то саме завдання, щоб Новий рік ти з прекрасним настроєм. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.